А у Верховній Раді другий день поспіль обговорюють бюджет на наступний рік. Нардепи нарікають, що їхні зауваження не враховані і за таких умов не хочуть підтримувати документ своїми голосами. Що ще, окрім кошторису, будуть вносити на розгляд у сесійну залу, про це в наступному матеріалі. У напівпорожній залі зранку традиційна година для виступів народних обранців. З трибуни говорять про наболілі питання, а в кулуарах обговорюють більш глобальний бюджет, який завтра будуть ухвалювати в першому читанні. Серед депутатських пропозицій комітет намагався окремо відійти від врахування якихось, як то кажуть, мінімальних хотілок кожного конкретно на певну ділянку України, а підходити системно і враховувати програми розвитку. Чи то програми розвитку капітального будівництва по освіті. Попереднє рішення нашої фракції – не підтримувати цей бюджет. Ділити пиріг – це найлегше, якого немає. Це тим більш найлегше. За рахунок інфляції, знову. За рахунок зростання цін – це шлях в нікуди. Тому у нас ключові поправки – як наповнити бюджет. Майже всі фракції подали свої пропозиції до кошторису, проте більшість зауважень не були враховані. До того ж, нардепи бідкаються, що повної картини доходів та видатків не бачать і не зрозуміло, що буде з цінами на газ. За варіант уряду ми голосувати не будемо. Люди, 9 з 10 українців, стали просто жебраками. І сьогодні стає питання прийняти бюджет, який може допомогти боротьбі з бідністю. Те, що діється з ціною на газ, це взагалі, я вважаю, державним злочином. І це бригада комунікаторів з «Нафтогазу» при повному бездіяльності президента і уряду витворяє з країною тарифний геноцид. Немає жодних підстав підняття цін на газ, тому що є газ власного видобутку. Бюджет не є правдивий. Що таке не збалансований? Неправдивий. Тобто є занижені витрати і завищені надходження. Найбільша загроза такого розбалансованості і нечесності бюджету в тому, що це вплине на зростання цін. Розбалансований бюджет призводить до збільшення запозичень. Втім, у провладній більшості кажуть, цього року йти на поступки буде важче, мовляв, боргів надто багато. Всі побажання нівелюються одним єдиним фактом. В наступному році випадає пік виплат за зовнішніми зобов'язаннями України. І це величезний тягар і складає дуже потужну напругу на бюджет 2019 року. Необхідно його, безумовно, збалансовувати, трошки всім підкручувати паски, але бюджет має бути ухвалений. Голосування за бюджет завтра буде першочерговим, а оскільки в такі дні депутатів повна зала, на розгляд виносимуть і інші документи. Наприклад, Раду кваплять з ухваленням змін до Кримінального кодексу у частині відповідальності за незаконний перетин кордону. Це законопроект, який вводить кримінальну відповідальність за незаконний перетин українського кордону. І ще одні зміни до КПК, можливо, розглянуть завтра. Сьогодні профільний комітет готує до другого читання проект закону, який змінить порядок отримання експертиз у провадженнях. Ці зміни потрібні, аби виправити помилки судової реформи. Втім, нардепи бідкаються, що врегулювання одних норм призведе до нових проблем. І судова реформа встановила, що саме слідчий суддя приймає рішення про те, яка експертиза і де буде замовлятися. Сьогодні знову повертають це в кабінеті слідчих і в державну експертну установу, яка буде єдиною, яка може по окремих категоріях встановлювати і робити експертизи. Тому на сьогодні це є ще однією спробою перерозподілити повноваження всередині правоохоронних і судових органів. У людей з'явилися проблеми, в тому числі з проведенням експертиз раз, і в тому числі проблеми із у правоохоронних органів із проведенням розслідування. Так от зараз, роблячи спробу виправити цю ситуацію, як завжди, створюють нові проблеми. Планується передати повністю монополію в руки державних експертних установ. І, зокрема, установ Міністерства юстиції і Міністерства внутрішніх справ. Проте завтрашній порядок денний остаточно невідомий і самим нардепам, оскільки в ті дні, коли в залі є багато обранців, законопроекти вносяться на розгляд з руки і залежно від пріоритетності. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Сергій Коваль. Подробиці телеканал Інтер.